Якщо ви без поняття, як же зрозуміти, зраджує вам чоловік, хлопець чи ні, якщо ви не знаєте, на що звернути увагу, яким міфам вірити, яким ні, що дійсно має підстави до зради, то ви відкрили саме те відео, адже в ньому я розповім головні ознаки того, що чоловік вам точно зраджує. І мало того, я ще розповім в кінці, обов'язково дивіться до кінця, що з цим робити. Вітаю вас на каналі Caroline Space.ua, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І поки я не почала, нагадую вам поставити вподобайку, адже я впевнена, що це пекельне відео вам точно сподобається. Бути активними в коментарях та підписатися, щоб квітнув наш український YouTube. Що ж, поїхали. В першу чергу хочу розвінчити два дуже таких поширених міфи. Перший із них – це той, що всі чоловіки зраджують, це нормально і краще з цим змиритися ще на берегу, щоб потім не рвати свою душу, як то кажуть, не очаровуйся, щоб не розочаровуватися. Так от це вся повна чуш. Це неправда, що всі чоловіки зраджують. Це абсолютний міф, який вигадали ті самі мужики, які зраджують, тому що, звичайно, ніхто не виключає того, що дійсно є такі чоловіки, які зраджували, зраджують і будуть зраджувати, тому що цим вони як мінімум обслуговують свої дитячі психологічні травми, і поки вони самі не захочуть вирішити цю проблему, вони дійсно завжди будуть шукати собі пригоди на стороні. Але це, знову ж таки, не стосується всіх чоловіків. Правда ж таки? І хто би вам там не розказував, полігамні, моногамні, ми самці, ми такі, ти просто успокойся, сиди вдома, чекай, я буду собі гуляти, у мене такий період. Це все брехня. Це людина вибирає, це її вибір зраджувати, вона відповідає за свої дії і ці дії вона направляє на те, щоб зраджувати все. Це не відбувається там без свідомості, це не відбувається там в відключці, правда? І так далі. Тобто, пам'ятаємо, не всі чоловіки зраджують. Це абсолютний міф. Наступний міф – це те, що жінка сама винна в тому, що її зрадили. Ось такого просто не існує. Тому що в кінці до кінців жінки бувають різні, вірно. Можна завершити стосунки з цією жінкою, якщо вона так не влаштовує, і далі влаштовувати, далі собі там ото життя, додавати нових фарб, отримувати нові почуття, шукати собі хоч 10-20 коханок. Тут зовсім про інші якості людини. Якщо людина зраджує, вона порушує свої обіцянки, вона сама по собі схильна до обману, вона сама по собі схильна не вірити в цей сімейний союз. Можливо, вони просто не співпадають погляди з вами, також теж буває. Але це не значить, що жінка винна в тому, що її зрадили. Або, як кажуть, у всіх сварках винні 50/50. Звичайно, по факту, можливо, жінка і сама це спровокувала, можливо, навіть і несвідомо, хто ж знає. Але це ж не значить, що потрібно йти і відразу лягати до когось в ліжко. Це все обговорюється, звертається до психологів, було би бажання вирішити проблему. Тобто, якщо, це вже я більше пішла в глибокі стосунки між чоловіком і дружиною, а по факту сама дія зради, ось ця зрада чоловіка, в ній не може бути винна жінка, тому що це чоловік виконує якісь дії. Проте не виключено, що жінка могла всьому цьому спонукати. Тоді питання до чоловіка, навіщо ти і жінку ту не відпускаєш, тримаєш, обманюєш і гуляєш собі на стороні. Тут, звичайно, вже про зовсім інші якості, як я вже і сказала. І яка ж головна така сила жінки для того, щоб зрозуміти, що чоловік їй зраджує? Так ось, на мою думку, це жіноча інтуїція. Просто, якщо жінка, вона вміє себе чути, вона прислуховується до своїх інстинктів, у неї все добре з таким саморозумінням, самопочуттям, вона знає себе, вона задовольняє свої базові потреби, вона там
Розумієте, вона в такому насиченому стані, і чим насиченішому стані жінка, тим її всі інстинкти працюють краще, сильніше і так загострено. І в цілому я вважаю достатньо навіть цих інстинктів, коли жінка просто наче шкурою відчуває, що хтось третій рветься в сімейну систему та намагається її зруйнувати. Хтось лізе зовні, щоб пошкодити її щастя. Вона може помітити, що відчути, що з чоловіком щось не так. Він не так дивиться, він не так розмовляє, він не так поводиться, він інший. Або він навіть може зробити абсолютно все, як завжди робив, але жінка відчуває, що щось не так. Ну, щось відбувається не так. Хтось щось накрутив там. Розумієте, якщо у вас завжди раковина стоїть в одному і тому ж самому місці 20 років. От ви проходите зліва, справа, зверху, боком, а раковина завжди на одному місці. Та навіть якщо вона на сантиметр здвинеться, ви не зможете не помітити того, що щось змінилося. Так само і з чоловіком. Проте, дуже важливе зауваження, не варто плутати це з історичною такою ревнивістю, яка, на жаль, буває присутня у жінок, яка ґрунтується на невпевненості в собі, на невірі в собі, на невірі в те, що її можуть вибирати повноцінно, на невірі в те, що вона дійсно може бути любима, що її дійсно чоловік вибирає, що дійсно крім неї більше ніхто чоловіку не треба. Це стосується самооцінки, самоцінності. І якщо жінка це дуже довго накопичує, не пропрацьовує і дійсно її невіра в себе лише посилюється, вона все це акумулює дуже сильно. І чим довше вона це робить, тим частіше відбуваються такі всплески агресії, депресії, істерики, і чоловіки звикли це називати «випалила мені мозги». Так ось це не ревність, це скоріше не як ревність до самого чоловіка. Це просто крик душі за те, що жінка травмована, сама в себе не вірить, і аби якось виплеснути свої оці все, що в неї там негативне зібралось, вона використовує чоловіка як помийне емоціональне відро і на нього все це зливає. До речі, це досить, трішки відійду від теми, це досить така небезпечна поведінка для самої жінки, тому що врешті-решт, дійсно, це 80% випадків, коли чоловік після таких виїдань мізків дійсно піде і зрадить. Або якщо вже пиляли мозги, то аби щоб це вже було за що. І тому я вам рекомендую, звичайно, це ніякі тут не поради ніхто не роздає, звернутися з такою внутрішньою проблемою до психолога, все це проробити і спокійно собі будувати гармонійні стосунки з своїм чоловіком. Рухаємося далі. Я ж вам обіцяла конкретні ознаки, по яким можна діагностувати зраду чоловіка, так сказати. Дивіться, перше, я не відміняю своїх слов, я сказала інтуїція, це дійсно, якби ви під коркою, так, як кажуть, не відчували, що щось не так, ви під це відео не відкривали, на мою думку, так? І перш ніж, я не знаю, до якого моменту ви дивитеся це відео, тому хочу сказати відразу, що якщо ви впізнали будь-яку наступну з ознак, або зрозуміли, що інтуїція вам і так дає дуже багато ознак того, що пора бити тривогу. Перше, що ви маєте зробити, дійсно, це просто поговорити зі своїм чоловіком. У нього може змінитися поведінка, бо у нього криза середнього віку. Бо, можливо, він сходив до лікаря і дізнався про якусь свою хворобу. Або, можливо, у нього щось зі сім'єю сталося. Або у нього зараз на фоні всього цього відбувається переоцінка цінностей, і він зараз в собі. А вдруг у нього на роботі що сталося? Можливо, його понизили, звільнили, не дали тут. Зрозуміли. В першу чергу необхідно поговорити. Якщо чоловік дійсно вам не зраджуваний, він вийде на контакт.
він не пояснить вам, він заспокоїть вас. Ви буде важливо, щоб ви не відчували те, що ви відчуваєте, адже будь-яка ревність, це тривога, це переживання, це все неприємне, це все впливає на настрій, на загальні самопочуття. Якщо він не хоче, щоб ви все це проживали, він вас запевнить в тому, пояснить обґрунтовано, чому то так трапилось. Якщо ваш чоловік уникає розмови, він не хоче навіть йти на контакт, щось там пояснювати, якось взагалі вас заспокоювати, то тут питання до вас. Чому ви вибираєте бути з такою людиною, якій на ваші емоції, почуття, в принципі, настільки байдуже, що вона готова витерти від них ноги? І так, перша ознака така популярна, да, що чоловік почав гарно одягатися, не так, як зазвичай, парфуми, там, підстрижений, побритий і так далі. По-перше, це міф, що відразу цю ознаку можна брати як за основу того, що вам точно зраджують. Проте розглянути її детально, я вважаю, важливо. Пам'ятайте, будь-яка ознака, якщо вона підходить під ваш випадок, ми спочатку розмовляємо з чоловіком, що то сталося. І подивитися на себе, тому що я ось знаю живий приклад, коли реально чоловік, жили 10 років разом, він чомусь почав випахнюхуватися, вибриватися, якось купу одягу собі накупив, хоча це ніколи не було йому своєрідно. І дивно так себе поводитися, якось більше впевненіше, знаєте, отак от. І дійсно відрізняється поведінка. І дівчина запитала в нього, типу, а що з тобою відбувається? А він каже, а ти почала працювати недалеко від мене, і я побачив, яка ти кожного дня гарна, який в тебе різноманітний одяг, як ти себе поводиш так ніжно і красиво, що я подивився на себе і подумав, мені треба оновити гардероб, я почуваю себе некомфортно поряд зі своєю коханою жінкою. Уявляєте, і так буває, а не обов'язково відразу зрада пішла. Тобто, навряд, якщо у нього вже давно коханка, він буде виряджатися заради неї. Тобто це досить така слаба ознака і, скоріше за все, вона не варта уваги. Проте, якщо вас то турбує, знову ж таки, розмовляємо. Така вагома ознака, на мою думку, це коли чоловік втикає в телефоні, змінив паролі, постійно отак от никається, ховається, щоб ти там десь не побачила, не відчула, десь вібрірує, він уже біжить, там перевертається, сальто 3 робить, щоб скоріше, ніж ти, взяти той телефон. Проте зазвичай такого не було, у вас були однакові, можливо, навіть паролі, ви завжди все знали, ніякої скритності не було. І, звичайно, разом з цим чоловік сидить в туалеті годинами, і ось там же ж виписує коханки, яке ж, скоріше за все, виписує коханки, який же він бідний нещасний, яка в нього жена пиляюща, як же йому хочеться до неї, да? То ви просто уявіть цю картину, да? Там, візьмемо умовно, 35-річний чоловік, якийсь там подругі, сидить, я вибачаюсь, фуфунькає і виписує романтичні поеми. І все це, як підліток, ховає від вас. Да, це вагома ознака. На неї варто звернути увагу. Проте водночас тут варто звернути увагу, що ви робите поряд з чоловіком, який поводить себе ось так незріло, який не схильний, в принципі, як виявляється, зробити це чесно, екологічно. Йому не вистачає, вибачаюсь, Фаберже для того, щоб з вами попрощатися, пояснити свою поведінку. Він, як дитина, ховається в туалеті, коли фунькає і виписує свої там поеми. Тут така палка двох кінців. Сподіваюся, моя думка щодо цієї ознаки вам зрозуміла. Також є вагомою ознакою, якщо чоловік постійно почав постійно запізнюватись з роботи. Ось просто, знову ж таки, такого раніше не було. Можливо, рідко, да? Всі ми працюємо, розуміємо, що є там форс-мажори, щось трапилося. А це на постій. От його постійно немає, він зайнятий, виходні він на роботі і так далі. Це вагома ознака. Але якщо, тільки якщо, немає результату тієї роботи, тобто чоловік працює більше, а гроші більше не приносить. Або якщо це якась державна служба, то як мінімум за такі затримання на роботі мають бути хоча б вихідні якісь додаткові. Або премія, або підвищення по посаді. Можливо, чоловік на це працює, так? І тоді, якщо немає ніякого
позитивного підкріпленого наслідку того, що чоловік постійно затримувався, то тоді важливо у нього запитати, чому так, як так, чи дійсно все добре, і далі вже діяти із власних інтуїтивних почуттів. Наступна вагома ознака, я кажу, що всі вагомі, тому що я їх назву небагато, здається, це остання, проте досить таки небанальне. Це щось трапилося з вашими фінансами в родині. Кудись зникають гроші, якісь рахунки вам заблокували, або чоловік став різко, без причини, набагато менше приносити, ніж зазвичай, і пояснення, обґрунтованого пояснення, дійсно, яке ви вірите, тут же знову ж інтуїцію не обманути, немає. Просто немає. Чомусь десь фінанси пропадають, якісь махінації проводяться і так далі. То тут, звичайно, знову ж ми спочатку розмовляємо, а потім думаємо, як ми можемо піти в глибину цієї проблеми і подивитися, що ж могло інше вплинути на те, що фінанси витікають із родини. І також важлива ознака, що сексуальне життя у вас трапляється лише тоді, як ви після, годинами танцювали танці з бубнами. Тобто, вмовити чоловіка зайнятися коханням, або як супружеский долг став дійсно долгом, не можна не вмовити, не допроситися, дійсно чоловік уникає сексуального контакту з вами. Проте, знову ж таки, є безліч причин, чому чоловік може уникати статевих стосунків. Особливо, якщо він уже не маленький хлопчик. Потрібно спитати, можливо, щось зі здоров'ям, можливо, він якось там не вірив в себе. Знову ж то криза середнього віку, переоцінка цінностей, щось в нього внутрішньо трапилося. Можливо, по самому органу відбуваються проблеми, так? Важливо тут бути максимально підтримуючою, там як можна менше лізти в простір чоловіка. Це не значить, що він відразу там когось собі завів. Адже якщо робити такі відразу висновки, що якщо ця ознака, значить точно десь шляється, то своєю депресивною поведінкою, своїми істериками ви лише будете поглиблювати ту проблему, яка, можливо ж таки, і не стосується ніякої зради, а це якогось щось внутрішнє. Тобто, все одно, коли ми якось негативно поводимося до чоловіків, вони чують лише одне: я поганий, в мене не вийшло, я не задовольнив і так далі. Сподіваюсь, це відео вам відкрило очі на те, як дивитися на ці всіма розуміючими ознаками, популярними, поширеними, як на них дивитися тепер під іншим кутом, що вкрай важливо. І дуже вас прошу, всі оці бредятини, що пишуть в інтернеті, нічому такому не вірити. Як одна із таких ознак, це коли чоловік прийшов пізно з роботи, набрати йому ванну і подивитися, якщо яйця Фаберже не спливло, значить він точно десь їх випорожнив. Це просто бред, будь ласка, не приймайте це до уваги, вас просто заманюють, розшатують вашу психіку такими порадами. Будь ласка, не звертайте на них увагу. Є ось 4 основні ознаки ЧП, здається, я назвала, і то на них абсолютно важливо дивитися під різними кутами, тому що все не так просто. А я дякую вам за перегляд цього відео. З вами не прощаюся, побачимося в наступному.